Вітаю вас, друзі! Цієї ночі Сили безпеки та оборони України, як завжди, атакували так звану Російську Федерацію. Безпілотники завітали до міста Новочеркаськ Ростовської Народної Республіки. Вон там, нахуй, только что, пацаны. Да, горит терпи. Извиняюсь. За попередніми даними, атака була спрямована або на одну із військових частин, або на залізничну інфраструктуру. Принаймні, потяги після того у тому районі почали затримуватися. Крім того, губернатор Самарської області повідомляє, що сьогодні вночі також було атаковано лінійну диспетчерську перекачувальну станцію «Самара», нафта із якої перекачується, зокрема, у Новоросійськ. Тобто Україна продовжує атакувати російську нафтогазову експортну інфраструктуру, і це чудово. Але найприємніші і найкрасивіші новини до нас продовжують надходити із міста Туапсе, де напередодні Сили безпеки і оборони України двічі атакували нафтову інфраструктуру, яка продовжує вигорати. Пусть кончается война, так ведь будет лучше. Тимчасово живий пропагандист Соловйов обзиває поганими словами мешканців міста Туапсе, тому що вони знімають ту катастрофу, яка там з'явилася. Сволочей этих найти, публично выпороть и в тюрьму бросить. І ситуація наближається по-справжньому до громадянської війни, тому що мешканці Туапсе записують відео у відповідь і кажуть Соловйову, що він нічого не розуміє. Вони ці відео знімають не задля хайпу, а щоби показати так званій Росії, яка біда до них прийшла. Соловьев, это конкретно для тебя. Мы снимаем не для того, чтобы хайпануть или что-то, кайф какой-то поднять. Мы просто снимаем, чтобы обратили внимание на эту проблему. Смотри, что происходит, да? А ты говоришь, мы снимаем, чтобы хайп какой-то. Не потом. Просто, чтобы внимание вы обратили на это. Что нас разъебали так, чтобы какой-то. Владим Владимирович, обратіть внимание на мешканців міста Туапсе, де відбувається спеціальна військова операція. Ну а я закликаю вас, дорогі друзі, звернути увагу на те, що росіяни досі живуть, а наших із вами донатів на русоріз недостатньо. Ми маємо сьогодні серйозний дефіцит по збору, тому я прошу вас задонатити 2, 3, 5, 10 або 100 гривень на русоріз. Реквізити є, як завжди, в описі. Щоразу, коли ми отримуємо чергову партію дронів, наша віра у міцний тил зростає. Ці 50 дронів неодмінно сприятимуть винищенню російської нечисті та вирізанню їхньої логістики. Для того, щоб у росіян вирізалася і їхня логістика, і вони самі, обов'язково допомагайте нашому війську. І щоб не пропускати нові випуски, звісно, підписуйтеся негайно на мій канал. Туапсе виглядає просто прекрасно, бомбезно, я б навіть сказав. Только потушили вроде как, успокоилось все, и вот опять сегодня ночью еще подожгли, добавка прилетела, блин. Значит, а здесь случилась специальная военная операция. Вот что происходит, ребята. Я сьогодні вранці дивився на кадри із міста Туапсе, і знаєте, друзі, я був надзвичайно засмучений. Мені було сумно, тому що коли ти це дивишся, неможливо байдуже спостерігати. Коли ти бачиш, що там відбувається, то постає тільки одне питання, чому, бляха, вітер не в ту сторону, чому ж оцей дим не пішов саме на місто, дуже шкода. Але нічого, ми ще тримаємо пальці схрещеними, сподіваємося, що вітер зміниться, ну або принаймні ще раз прилетить по Туапсе. Ты пришел сейчас в горы забраться, чтобы подышать. Вот внизу вот такой вот смог. Дышать нечем прям. Вообще кошмар какой-то. Коли росіяни починали війну проти України, а потім розпочали повномасштабне вторгнення, то вони не казали ні про який кошмар. А тут, бачите, сталася велика трагедія. Зараз іще росіяни бідкаються, що у них там відбувається екологічна катастрофа. Хоча найбільша екологічна катастрофа, насправді, це існування самих росіян. Ужасный пожар в Туапсе, друзья. Экологическая катастрофа в Краснодарском крае, мне кажется, уже практически неизбежная. Да, сейчас работают службы, но посмотрите вот в данный момент, в данную минуту, как все выглядит в Туапсе. Ой, бедная река Туапсе. Прям огромное количество нефтепродуктов. Течет, собирают. Через пожежі, які тривають вже близько тижня у Туапсе, у повітря викидується величезна кількість продуктів горіння. Звісно, ці продукти горіння не зникають самі по собі, а потім випадають дощами.
Частина у Чорне море, і мені дуже шкода тварин, а частина випадає на самих росіян, яких мені зовсім не шкода. Учора мешканці Туапсе знімали відео, на яких видно, як на їхні автівки, на їхні домівки і на них самих падають чорні опади. Мешканці Туапсе думають про те, що треба кудись їхати, тікати із міста. Это просто реально какая-то экологическая катастрофа. Ну, блин, ну что мне делать-то? Я не хочу здесь больше находиться. Все, сегодня же надо уезжать. Біднесенькі, нещасні, дуже шкода, що їхнє чортове місто не згоріло вщент після всього, що росіяни зробили з Україною, з українськими містами. І якщо комусь шкода зараз Туапсе, не дай Бог, але я знаю, що серед моєї аудиторії таких людей немає, то подивіться на наступне відео. На оцих кадрах Костянтинівка, у якій досі залишаються цивільні. Росіяни скинули на неї 3-тонну бомбу. Вони знищують це місто. Вони знищили до цього Бахмут і багато інших українських населених пунктів. І якщо комусь шкода росіян, то просто іще раз подивіться на оці кадри. Уся так звана Російська Федерація має виглядати так само, як те, що росіяни зробили із нашими містами. До речі, якщо говорити про ситуацію на фронті, то Герасимов сьогодні зробив нове важливе оголошення. Він вкотре повністю захопив Луганщину. Всего с начала года под наш контроль перешло 80 населенных пунктов и более 1700 квадратных километров территории. Полностью завершено освобождение Луганской Народной Республики. Це ж було вже. З заяви начальника Генерального штабу Збройних сил так званої Російської Федерації Герасимова викликали сміх навіть не у українців, а у росіян, які почали відверто із нього глузувати у соцмережах, тому що за останній час Герасимов брав Луганщину вже кілька разів. Він робив таку заяву 1 квітня, до цього іще була така заява 30 червня минулого року. Перед тим іще Шойгу брав Луганську область. Под командованием Суровикина успешно проведена наступательная операция по освобождению территории Луганской Народной Республики. Але на практиці росіяни так і не змогли захопити Луганщину. Вони контролюють її більше ніж на 99%, це правда, але якщо подивитися на ту ж таки мапу Deep State, то частина Луганської області залишається під контролем Сил безпеки та оборони України. Загалом цієї весни російський наступ суттєво сповільнився, якщо порівнювати із весною 2025 року. І цьому є пояснення. Наступать не просто тяжело, а очень тяжело. Ты не можешь даже свои дроны довести до точки запуска, да, потому что тебя, скорее всего, раздолбают еще на земле, пока ты их туда везешь. Зараз кілзона у порівнянні із минулим роком суттєво розширилася. Тобто та зона, де повністю домінують безпілотники. Відбуваються повітряні бої між дронами. Практично неможливо доставити провізію або БК за допомогою наземних роботизованих комплексів. Звісно, це створює українській армії також неабиякі проблеми, але ми реалізуємо більше технологічної переваги і ми перебуваємо в обороні, а росіяни наступають, тому несуть величезні втрати за просування на кожен кілометр. Але це іще не все. Тому що Україна починає працювати усе глибше проти російської логістики. І влітку особливо для росіян ситуація з логістикою на дистанцію 20, 30 і більше кілометрів стане вкрай поганою. Буквально там 2 дня или 3 дня назад мы там в профильных телеграм-каналах наблюдали атаку FPV-дронов на Донецкой кольцевой автодороге. То есть это как-то они туда забрасываются, там матками, не матками, там диверсионно, неважно, каким вообще по барабану. Я не буду пояснювати, як саме це відбувалося, але маю сказати, що ви на це донатили, тому що ті дрони, про які зараз говорив оцей тимчасово живий пропагандист, це дрони, на які ви давали свої священні 2 гривні. І саме завдяки вам наші військові отримали ці безпілотники та завдавали росіянам ударів аж неподалік від Донецька. То есть не в районе непосредственно ведения боевых действий, а в районе Донецка, то есть это глубочайший тил. На 5-му році повномасштабного вторгнення та на 13-му році, просто вдумайтеся, на 13-му році російсько-української війни до росіян починає доходити, що українців не варто недооцінювати. Хоча із-за таких заяв глузують навіть пропагандисти, які працюють на Кремль. Первый зампред комитета Госдумы по обороне Алексей Журавлев призвал не недооценивать силы Украины. Ну, я так тихонечко вам скажу на ушко. Давайте не громко, давайте в полголоса. 5-й год СВО.
Та ситуація, у якій опинився зараз противник, який продовжує наступати і робить багато горя та біди для нашої країни, називається тупик. Росіяни саме в ньому, і вони про це кажуть самі. Ну да, тут тупик. Ну, ты заметил, что изменились темпы наступления. Украина лихорадочно наращивает свои возможности. Их концепция стены дронов и наступления с помощью роботов сработала. Та навіть попри отаку ситуацію, росіяни не збираються припиняти війну проти України. Вони продовжують атакувати нашу енергетику, вони продовжують тиснути на фронті. І щоб зупинити цих мерзот, потрібно показати їм силу. Щоб у нашого війська було більше сили, з вашою допомогою наші воїни за минулу добу отримали іще 190 нових FPV. Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади висловлює щиру подяку спільноті Стерненка та усім причетним до збору на Росоріс. Щоразу, коли ми отримуємо чергову партію дронів, наша віра у міцний тил зростає. Ці 50 дронів неодмінно сприятимуть винищенню російської нечисті та вирізанню їхньої логістики. Дякуємо, що ви з нами! Слава Україні! Бажаю здоров'я, брати і сестри. Я капітан Сергій Костинський, командир 2-го батальйону безпілотних систем «Серафими» 104-ї окремої бригади «Горинь». Друзі, маю честь поділитися з вами новиною. Наш батальйон «Серафими» долучений спільнотою Стерненка до великого і перспективного проєкту «Секретний Росоріс». Річ у тім, що технологічна ситуація на фронті постійно змінюється. Нам потрібно безперервно шукати нові технологічні інноваційні рішення. І я вдячний за те, що спільнота Стерненка стимулює такий розвиток, бере на озброєння і передає силам оборони, безпілотним системам тільки нові якісні рішення. І ось, нарешті, перша партія секретного Росоріза прийшла в наш батальйон, і ми вже будемо працювати найближчим часом. Я дякую вам за те, що ви взяли участь у проєкті «Секретний Росоріс». Дякую, що ви долучилися. Дякую, що ви дали нам нове озброєння, з яким ми можемо працювати. Тому що противник не зупиняється. Противник також технологічно змінюється, і це велика проблема. Єдиний вихід – зростати швидше за противника, знищувати якомога більше його сил. Тому підтримуйте спільноту Стерненка. Хлопці дійсно займаються правильними речами, в правильному напрямку, і свою роботу вони роблять швидко. Тільки було зроблено збір, всі дрони пішли вже по підрозділах, і ми також вже невдовзі зможемо показувати результати своєї роботи. Все це спрямовано на те, щоб зупинити просування ворога, його максимально знищити живу силу та ОВТ. І ми це зробимо тільки спільними зусиллями. Сергію, тобі окрема подяка за лідерство в цьому напрямку, за те, що ти все робиш розумно, робиш правильно і робиш для захисту та оборони нашої батьківщини. Маю честь. Друзі, слава Україні! Героям слава! На вашу допомогу дуже розраховують, на вашу допомогу дуже чекають. Завдяки вам наше військо отримує передові інноваційні засоби, тож продовжуйте максимально допомагати силам безпеки та оборони України.